Він добровольця? Так, пішов. Бо каже, мамо, я ж присягу приймав. 38 рочків. Володимир Володимирович. В морфлоті був він, морський. Здоровий був син мені. Ось я присягу приймала, як він іще. І тоді сфотографувалися. Золотий в мене син був, добрий, коростень. Продовжує життя. Дуже мені шкода і дуже, що залишилися одинокі матері, які віддали одного єдиного сина. І як це їм, як то це боляче, я вас підтримую і я вам бажаю цього. Це дуже тяжко, коли лишається така єдина одинока мама. Посилаємо визначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. І зради милому, надія наша, слава тобі. Сліпо за час і на віки віків, амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Сьогодні ми пам'ятаємо воїнів, що життя своє віддали за волю і віру України. Христе Боже нас помилує, як благий і чоловіколюбець. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Не пай.